Розглянемо інтертипні відносини між Вікторією та Денисом. Вони називаються тотожні. Типаж Вікторії – раціональність домінує над ірраціональністю, етика домінує над логікою, інтуїція домінує над сенсорикою, інтроверсія домінує над екстраверсією. Денис – такий же самий типаж. Раціональність домінує над ірраціональністю, етика домінує над логікою, інтуїція домінує над сенсорикою, інтроверсія домінує над екстраверсією. Рівень прийняття рішень адаптивний. Тобто партнери на протязі якогось часу можуть пристосовуватись один до одного. Тотожні відносини найкраще для передачі інформації один одному. Після спілкування з Денисом з'явився інший колір помади, який йому більше подобається. В сочетанні там признався в любві і нічого обо мені не спрашивает, я не знаю, я з таким не сталкивалась. Я не задаю там 50 вопросов. Я вижу себе ідеальну картинку тата, когда есть яркі сексуальні отношения. Звичайно, Вікторія внутрішньо хоче екстравертного партнера, який би розпитував у неї і про матір, і про всі її потреби, про дочку. Претендент на найкращі відносини Вікторії повинен мати наступні інформаційні домінанти. Раціональність домінує над ірраціональністю, логіка домінує над етикою, сенсорика домінує над інтуїцією, екстраверсія домінує над інтроверсією. В такому разі доповнюється логіка етикою Вікторії, сенсорика інтуїцією Вікторії і екстраверсія інтроверсією Вікторії. І так, Денис, першим етапом буде 100-метрова полоса препятствий. Угу. Набираєш розбіг. Коли я бачив всю обстановку, я взагалі не переживав, тому що я з дитинства бігав, і це все мені знайомо. Я розумів, що може я справлюсь, може ні, але мені точно буде не складно. На старт! Внимание! Оп! У меня для тебя есть задание. Если ты помнишь, одно из важных для меня моментов в жизни – это то, что ты должна быть девушка-огонь такая, заводящая вокруг себя публику. Честно говоря, такой подставы и такого коварства, как он мне сделал, я не ожидала. Для Дениса також потрібна партнерша з вираженою екстраверсією. Але маючи однаковий рівень прийняття рішень адаптивний, вони можуть пристосовуватись один до одного і бути щасливими. Підписуйтесь на канал, будете знати більше.